Голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков звернувся до керівників релігійних конфесій краю з проханням дотримуватися усіх встановлених карантинних обмежень, адже церква має великий авторитет у закарпатців. На жаль, в останні дні наш край в плані росту захворювання показує досить невтішну динаміку. Однак керівництво області впевнено, що і цього разу знову може в повній мірі розраховувати на підтримку наших вірян, наших священників, пасторів в зусиллях, спрямованих на те, щоб ця негативна тенденція була подолана. Голова міжконфесійної духовної ради Закарпаття відреагував і вирішив звернутися до духовенства та вірників на брифінгу. Дуже скоро відхиляємось від цих законів, коли в нас немає хвороб, коли в нашій громаді конкретно не причепні в чому. А коли треба стати біля сім'ї, яка на похорон стоїть біля батька чи мами, які могли би ще жити 20-30 років, тоді ми чуємо, що це дуже велика ризика. Я від імені Духовної Ради прошу всіх, щоб старались дотримуватися. Тільки спільно можемо вплинути на ситуацію з недопущення поширення ковіду, якщо кожен буде дотримуватися простих правил карантину. Під час богослужінь не більше має бути одної людини на 5 квадратних метрів у храмах. І також передбачено, що навіть чи в храмі, чи навіть на відкритому просторі, якщо проводяться релігійні заходи, то обов'язково треба дотримуватися соціальної дистанції. А також уникати скупчень людей не тільки в храмах, а й у громадських місцях. Ну тепер зустрічатись, так сказати, святкувати разом у великій громаді тепер не можна. І я думаю, що якщо ми це зрозуміємо, тоді рятуємо багато життя і не будемо накладувати такі вантажі на сферу медицини, яка наша медицина не потягне. Пізніше вже жалітися, що ми помилились, це буде пізно. Нам треба тепер бути активним, слідити за цими правилами і шанувати своє життя і життя наших людей. Представники духовенства запевнили, будуть дотримуватися обмежень, молитися за медиків і найшвидше повернення до звичного життя.